Найбільший приріст хворих на COVID-19 за квітень сьогодні у Великій Британії. Там зафіксували 3,5 тисячі недужих на коронавірус. Утім, саме сьогодні, після 3 місяців суворого локдауну, Британія послабила обмеження. Відкрилися перукарні, салони краси, спортивні зали, зоопарки, непродовольчі магазини і паби. Перші клієнти у пабах з'явилися у перші хвилини нової доби, одразу за північ. А на стрижку і за обновками вишикувалися довжелезні черги. Про перший день без суворого карантину у Британії розповість Нонна Стефанова. 4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, take your seats. Have your first drink. Власник британського пабу відраховує хвилини до початку нової доби – понеділка, 12 квітня, коли Англія послаблює обмеження. Вперше за кілька місяців люди можуть прийти до пабу, хильнути келихи з друзями, щоправда, лише на відкритих терасах. Але й цього чекали з нетерпінням. Так, коли 14 місяців нікуди не виходив, окрім похоронів, це чудово опинитися тут. Стоять черги в перукарні, салони краси також відкрито. Інтер'єр уже звично карантинний, з усіма можливими захистами. І не лише масками, а й захисними екранами, де тільки це можливо. Підстригся вранці у понеділок і Борис Джонсон, розповів його прес-секретар. Прем'єр назвав послаблення локдауну великим кроком вперед до свободи. Але закликав людей не втрачати пильності, адже ковід і досі загроза. Принаймні, тепер ми зустрінемо її підстрижені, жартують британці. Не можу сказати, що я схиблена на своєму волосі, але приємно прийти до школи з гарною зачіскою. Щоб оновити не лише зачіску, а й гардероб, британці кинулися до магазинів одягу, які також відкрилися. Черги займали ще зранку. Заповнені клієнтами і басейни та спортивні зали. Сподіваються, це був останній локдаун. Це дуже важко. Великий виклик. Щоразу, коли ми зачиняємося, дуже важко зробити рестарт. Але відлік до кінця локдауну закінчився. Ми на плаву і відкрилися. Сподіваємося, все було востаннє і ми можемо рухатися. Відкрили для відвідувачів і лондонський зоопарк. Там найбільше людей із дітьми. Батьки зізнаються, діти чи не найбільше страждали на локдауні, адже не мали ані достатньо прогулянок, ані цікавих вражень та емоцій. Радіють і працівники зоопарку, адже їхні обов'язки не лише догляд за тваринами, а й спілкування із гостями звіринцю. Ветеринари, переконані, сумували за увагою публіки і хвостаті, пернаті, чотирилапі та інші мешканці зоопарку. Тож послаблення локдауну і для них справжнє свято. Нонна Стефанова, 5 канал.